Радіо НВ. доброго вечора. Я Тетяна Даниленко. Це радіо НВ. І ми продовжуємо підсумовувати тиждень, що минає. В цій годині ми поговоримо про те, що таке Томос, і чим його їдять У нас в гостях Георгій Коваленко, священнослужитель, блогер, громадський діяч, ректор відкритого православного університету Святої Софії Примудрості. Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, власне, якщо підсумувати, як, як це можна узагальнити, Українська православна церква, яка яку називають московським патріархатом, яка перебуває під домофором Москви, остаточно втратила свою монополію на канонічність в Україні? Виходить, так трактувати можна це рішення? Можна і так трактувати це рішення, Принаймні, Вселенський Патріарх прийняв рішення, завдяки якому сьогодні православні і віряни і духовенство в Україні скажімо так, визнаються вселенським православ'ям. І тепер ми можемо, що називається, вільно ходити один до одного в гості, разом молитися і разом звершувати бослужіння. І таким чином відкривається і шлях до проведення об'єднавчого собору. І я думаю, що найважливіше, що от якраз на цьому людському звичайному рівні. Люди отримали можливість вже не перейматися от тими страшилками, жахами, які їх ну тобто ті дітки, які які були похрещені в українській автокефальній церкві чи то київському патріархаті і ті шлюби, які були там заключені. Вони ці люди вони не потраплять до пекла ну, і вселенсь... не будуть проклинатися. Ну, ну, Да, це така спрощена погляд, але в православі, православ'я зеленський патріарх наразі фактично. Визнав цих всіх людей і всі ті дії, які були звершені, такими, які є дійсними, і таким чином фактично зняв цю найбільш болючу проблему українського православ'я. Далі далі будуть знаєте, організаційні питання. Далі буде інституціонування, Це дуже важливі речі для там церкви в цілому, для суспільства в цілому. Але є дуже прості речі, які от сьогодні з приводу яких ми можемо радіти. Те, що стосується кожної людини, кожної там спільноти, громади, бо ми знаємо, що є розділеними сім'ї, є люди, які скажімо так, колись товаришували, а тепер ходять в різні церкви. А тепер вони може і продовжать ходити в різні церкви, але принаймні вже не буде підстав для такого а, гострого протистояння і невизнання один одного. Хоча я думаю, таке теж продовжиться, і ті заяви, які ми зараз чуємо, вони, вони скоріше, скоріше про розпалювання. Вони ніж скоріше про провірення. розпалювання. Але, але от навіть сьогодні ми в мережі відкритого православ'я зробили заяву, що ми. Будемо в... залишатися в єдності з сленським православ'ям, які б заяви наробив московський патріархат. Ми будемо в єдності і молитовного спілкування з тим духовенством і віруючими московського патріархату, які будуть відкрити до цього, і ми будемо відкрити до молитовного спілкування єдності з тими ієрархіхами і духовенством і вірними, які. Входять до, ну будуть входити до е, помісної української церкви, яких буде визнавати Константинопольський патріархат. Тобто навіть в українській церкві сьогодні є люди, які е, фактично не реципіюють, не підтримують такої, скажімо так, розпалювання ворожнечі, а навпаки, замість війни юрисдикцій, пропонують мирне співіснування, співпрацю і співслужіння. Мені здається, що це більш євангельський підхід, це більш. Е, той підхід, який заповідував Христос своїм учням, тим, хто вірить в Христа. По тому дізнається, що ми ви, мої учні, якщо любите один одного. От якраз зараз час продемонструвати любов один до одного. Є такий важливий момент, який я помітила, що митрополит Онуфрі, глава Української православної церкви, яка перебуває під домофором Москви, не зробив жодної заяви. За підсумками вчорашнього рішення Константинополя, це Але теж мудра його... позиція Мудра позиція. Ну. А водночас його речник можна сказати Клемента Вечерю, назвати да, ваш можна. фактично наступник. Так да. він зробив досить радикальну заяву про те, що УПЦ хоче накласти анафему на. Вселенського патріарха Варфоломія, ну і так далі. І так далі, достатньо, достатньо різка радикальна заява. Це позиція митрополита Онуфрія, чи це позиція, ну, скажімо так, крила яструбів всередині церкви? Мені важко говорити, тому що я фактично давно вже не всередині процесів, але це, знаєте, безвідповідальна заява, як мінімум, і та заява, яка не додає миру, і любові в суспільстві, і не несе миру для віруючих. Тобто церква має робити такі заяви, які б, скажімо, так заспокоювали віруючих, які б давали їм певну надію, натхнення, які б показували їм шлях християнського життя. Знаєте, святе письмо говорить: не проклинайте, а благословляйте, і я думаю, що ми маємо вчитися. Якраз вирішувати всі питання без розкидування анафемами, без оцих заборон, без відлучень. Ми маємо вчитися поважати іншу точку зору, тим паче, що зараз якраз рішення в нашому питанні пропонує Вселенське православ'я. і Українська православна церква, якраз, була тією, яка стільки років тішилася тим. Що вона є частиною саме вселенського православ'я. І я думаю, що ті люди, які це сприймали і сприймають серйозно, вони, якщо їм зараз не залишають вибору або московське, або вселенське, я думаю, що вони зроблять вибір якраз на користь світового православ'я і на користь якраз євангельських підходів. А от в рішенні, наприклад, Синоду Константинопольського там є чіткий пункт, який закликає утриматися від захоплень, від насильства і вирішувати все якраз в дусі християнської любові і взаємоповаги. Я думаю, що це більш конструктивний підхід. Ну але якщо говорити про саме рішення вчорашнє рішення синоду, власне яким би воно взагалі могло бути, яке наприклад ви очікували? Я знаю, що були різні. Сценарії по-різному це бачили. От наскільки це відхилилося від, від, від планів? так? Ну, фактично, я там на почат... перед початком коментував, і мені знаєте, приємно, що фактично не помилився в своїх прогнозах. Це був черговий крок, це був позитивний крок. Але я чесно скажу, це рішення перевищило ті очікування, які в мене були. Я б його, знаєте, думав би, що його можна було на декілька кроків ще розтягнути, але ми отримали пакетне таке рішення, яке якраз відкриває простір для дії вже ієрархів в Україні. Тобто було офіційно підтверджено і бажання надати автокефалію. Тобто, що цей шлях є офіційною позицією Константинополя. було розглянуто апеляції, було фактично відкинуто те, те рішення, визнане недійсним, яке фактично на яке опирається московський патріархат щодо України. Не просто навіть сказано, що воно порушено було. Воно. Просто було Просто анульовано. анульовано. Да, ми почули про відкриття Ставропігії, тобто про е, представництво вселенського патріарха в Києві, і ми якраз почули оцей заклик до. Миру любові здається я нічого не забув з того, що з тих п'яти пунктів, які були, ну мабуть, найбільш резонансним є не стільки зняття анафеми і продовження процедури щодо надання Томосу, скільки очевидно анулювання от цього акту від 1686 року, який фактично розвернув. Що розвернуло взагалі історію назад. Так. тут просто насправді е, акт е, про нього багато говорять, але акт сам по собі був е, такою технічною деталлю, яка е, за яку зачепилися і фактично зробили те, чого в, в акті не було. Тобто ніякого передавання коснополям е, Київської митрополії Москві не відбувалося. І ніколи це не підтверджувалося. Була дійсно така політична ситуація, коли Вселенський патріарх був далеко і фактично не міг виконувати функції щодо поставлення київського митрополита. Він делегував це право. При тому там прямо було прописано, що київський митрополит мав би продовжувати поминати. Першим патріарха Костинопольського. Тобто, фактично, навіть цю зачіпку вселенський патріарх прибрав, і тепер ну ми маємо вже зробити певні кроки з свого боку. Українські але вдаруйте оця зачіпка. Вона про, про те, що Київ, канонічна територія Москви, ну не тільки Київ, так а, а взагалі е... Київська митрополія. Кожен раз, коли вселенський патріарх вітав новообраного московського патріарха, він говорив про акт надання так, статусу фактично московському патріарху, 1500 якогось року, коли Київська митрополя точно не входила. Потім ми чули багато разів. Заяви представників Словенського патріарха. Ми знаємо, що, наприклад, той самий автокефалія польської церкви. А що таке автокефалія польської церкви? Це часткова територія України і православними в речі посполитій були якраз українці. Тобто це фактично як автокефалія для православних українців польської держави. Там також згадується про цей акт і фактично він. Відкидається як такі, які не, не дає можливості, тобто у норму. А коли була надана Автокефалія польській церкві Росія тоді виступала з заявами про те, що це її канонічна територія, і ось ось є акт від 1600 якогось там року, і ви, ви не маєте була це, така сама це, нервова реакція Це були реакція. Е, е, буремні революційні роки, 20-ті роки. Так. Але дуже цікаво, що якраз після е, того, як Польща після другої світової. Підпала під протекторат радянського союзу, тобто московський патріархат замінив Томос Константинопольський на Томос Московський. І нещодавно, вже коли Польща знову вийшла з орбіти скажімо так організації та, Варшавської та, то, фактично, польські ірархі знову попросили їм поновити той томос, який вони мали від патріарха Константинопольського. Тобто, в принципі, так легко ці речі щодо інших країн відбувалися. Ну це не легко відбувалося, нелегко. тому що це були цілі проблеми. Тут до речі, постраждали українці, тому що а, потім була історія, Історія з відновленням автокефалії української 40-х років. Потім ті ієрархії, які належали колись до польської цієї церкви, визнані, і ієрархії були визнані, вони були в, в змушені емігрувати. І до довгий період ані польська, ані московська церква їх не визнавали. Тільки в 90-ті роки вони війшли в єдність з Селенським православ'ям. Це якраз Українська Православна Церква в Америці. Там, Українська православна церква в Канаді, якраз наші адвокати зараз в Вселенському патріархаті, якраз представники екзархів від вселенського патріарха, якраз це були наші діаспоряни. Так. І в цьому сенсі, як Україна, як держава має діаспору в всьому світі, яка підтримує наше прагнення до незалежності. Так само маємо і всередині Вселенського патріархату, і тих, які увійшли, і ті, які були народжені і виховані. Тобто серед ієрархів Вселенського Патріарх наприклад, той самий Владика Іов Геча, який був спікером собору накриті він українець, але який народжений в за межами України? Ну просто якщо говорити взагалі про світове православ'я, то наприклад хто є православні в Угорщині, так або хто є православні в Польщі? Ну очевидно, це етнічні українці головним да, чином, ну і тим більше в сполучених штатах і в Канаді також або росіяни, або українці Я хотіла у вас запитати про територію Київської митрополії, адже деякі журналісти слішно слушно зауважили. Що Київська митрополія була дуже велика, до неї входило низка інших країн, в тому числі, територія сучасної Білорусі, частина території Литви, частина території сучасної Польщі. От як з цим бути, якщо рішенням Синоду ми. Фактично зробили таку часову петлю і повернулися в 1686 рік. То що далі? Ми за цими кордонами будемо жити ну, ще від тисяча вісімдесят території рік. сучасної Росії, так само і Ростак, і Росія а, насправді все ж таки церковні правила вони передбачають відповідність кордонів церковних і державних, і як Україна, як держава, яка колись була Київською Русі, так само осягала іншу територію. В різні часи ця територія була інша, так само і Українська церква фактично не має цієї імперської експансійного бажання доєднувати до, до себе. Когось ми і не чогось. будемо заявляти територіальні претензії е, до Білорусі, Литви чи я думаю, що у білорусів, і наприклад, у естонців свій шлях там теж є цікава історія. Є чому повчитися там дві паралельних юрисдикції, якраз існують юрисдикція схоже на нашу ситуацію схоже, і, схожі, і м, в чомусь схоже, в чомусь відмінне. Тобто, у нас ми просто набагато більше. І в нас насправді все дійсно йде до того, що ми матимемо дві юрисдикції на території. Це буде якраз помісна українська церква, яка буде визнана славянським православ'ям, і буде продовжувати існувати московський патріархат, бо насправді і. Те бачення, яке висловлюють церковні діячі, що ніхто не має бути примушений змінювати свою юрисдикцію, і хто бажає залишитися в московському патріархаті, має залишитися. Так само і держава, і наше сьогоднішнє право світське воно передбачає свободу совісті і переконань. Тобто громади, вони самі будуть вирішувати, до якого центру релігійного вони. Належить, і ми чуємо, щоб нам там не закидали, не казали пропагандисти. Ми чуємо чітку позицію там і президента, і Верховної Ради, і чиновників Міністерства культури про те, що все має відбуватися в рамках чинного законодавства, і ті, хто хочуть змінити юридикцію, це мають право на це. А ті, хто хочуть залишитися в своїй юрисдикції, теж мають право на це. Я думаю, що нас очікує це співіснування. Якраз дуже важливо, щоб ми були налаштовані на мирне співіснування і вчилися вирішувати проблеми складні в тому числі в громадах. От знаєте, насправді все релігійне життя відбувається в громадах, в храмах, і, от, і в тому числі, і всі конфлікти відбуваються на тому рівні. І зазвичай громада неоднорідна, і вона складається з прихильників однієї точки зору іншої. І тут дуже важливо знайти ці механізми мирного співіснування навіть тих громад, які розділилися. І От ми так само в мережі відкритого ми проводили опитування. Да? От, розуміючи, що це така ситуація буде, ми десь місяць тому запропонували замість цього конфліктного варіанту одного стінка на стінку. З підвезеними семінаристами спортивного типу і з судами, нанятими адвокатами там на рівні там, Києва. Але насправді питання в тому, як люди можуть чи не можуть порозумітися на місці. І ми запропонували п'ять варіантів відповіді. Дуже класно було, що додалося ще шість варіантів, і якраз більшість варіантів. Якраз передбачає це мирне співіснування, передбачає певний діалог домовленості. І е, я, я вважаю взагалі, що потенціал такого м, мирного вирішення питань він набагато потужніший ніж е, цілового протистояння, але так само ми маємо розуміти, якщо ми хочемо всі питання розв'язувати мирно, то цей процес триває е, довше, довше і це, це теж важливий момент. Ми це маємо розуміти так само, як е, і процес, скажімо так, визначення громад, священників, ієрархів, він напевно буде тривати в декілька хвиль. І будуть ті, хто зберуться на цей собор, будуть ті, хто будуть дивитися, а що виходить, чи не виходить це те саме московське імперське тоталітарне православ'я, тільки і в іншому об -об -об обгорці? Да? А якщо ми дійсно зможемо, тому нам знаєте, Томос це початок роботи, початок фактично розбудови нашої церкви. і Початок позбавлення її від цих, цих нашарувань багато які роками століттями були, і це потребу буде потребувати соборної роботи, роботи всієї церкви і духовенства, ну, тут, і вірян, як і богословій. в політиці серед глав церков. Ну є дуже великі такі лідерські амбіції, фактично в кожного, і кожен має затаєні образи різні. І звичайно, ми розуміємо, що головний претендент це Філарет, який тривалий час до цього йшов, якому зараз 89 років, і нарешті він. Ну, дожив до того моменту, коли от відбувається ця ситуація. Він спробував пробував різними шляхами ну, домогтися цього. Він і намагався зняти анафему покаянним листом до Москви, І різні різні способи застосовував. Ну, досвідчений досвідчений священнослужитель, великий знавець всіх там примудрощів церковної, таємної церковної політики. Ну, але ми бачимо там Мефоді, автокефальна церква. Він каже, що. Ми готові на все, і готові на філарети, але давайте залишимо назву там Українська автокефальна церква з московським патріархатом. Так, ми бачимо там, теж не зовсім певна така ситуація, так чи не розсваряться на цьому синоді, і чи не буде відкинута Україна в церковному питанні на цьому синоді, який планується в листопаді? Ну, я сподіваюся, що не розсваряться, бо великий запит від суспільства, велика відповідальність. Я думаю, що якраз духовенство і віряни мають теж зробити все, щоб не розсварилися. Тобто наш наказ для ієрархів домовитися, знайти процедуру обрання предстоятеля, обрати предстоятеля. Так само фактично розпочати соборний процес, в тому числі з. Тим, яким якою має бути церква, да який в неї статут буде, які в неї завдання буде, яка в неї буде місія, які будуть права обов'язки ірархів духовенства насамперед, і які будуть права обов'язки у громад. Тобто це великий процес, і фактично оце зібрання для обрання предстоятеля, це я думаю, не найскладніша проблема, хоча чи, скажімо так, певні. Можливі амбіції, але все ж таки сподіваюся, що це буде. Ну, мені, мені чомусь здається, що вже так багато роботи попередньо зроблено, що змарнувати цей шанс через якісь амбіції, ну, це буде дуже погано. І це, скажімо так, Це втратити авторитет в суспільстві. Навпаки, церква має продемонструвати тому самому політикуму, знаєте, напередодні виборів, як би було добре, так, коли зібралися і показали, що можемо домовлятися, можемо знаходити компромісні рішення, можемо бути, е якщо не одностайними, то такими, які е фактично приймають, да, які та... приймають рішення більшості. І поважають точку зору меншості. Тобто, насправді це має бути більш складний такий варіант, компромісний, який не передбачає, що у кого 51% той отримує все, як іноді у нас буває в політиці. Ну є така, знаєте, а... сентенція горе переможеному і про те, що насправді, ну як правило, переможець отримує все, а переможений нічого. Ну але в цій ситуації може дещо по іншому скластися все ось. Постать самого Митрополита Онуфрія, глави Української православної церкви, що під омофором Москви. Він же, наскільки я розумію, він україномовна людина, він не є е, людиною російських, проросійських шовіністичних поглядів, що заважає йому, на вашу думку, е, ну, бути в, е, от, в ситуації з Томосом, ну, більш, скажімо, лояльним до цього, до, до, от, цього нового церковного концепту української. Я думаю, я думаю, мені важко говорити, хоч ми давно знайомі, але так, щоб близько ми ніколи не спілкувалися. Ну, він же не належить до крила, він, до крила е таких людей, як, наприклад, ну, Павло Лебідь, намісник е Києво-Печерської е лаври. Теж важко казати. Знаєте, він, як і більшість ієрархів його віку, є радянською людиною. А Московський патріархат це така церква Радянського Союзу, а УПЦ Московського патріархату це така собі Українська Радянська Соціалістична Республіка да, з усіма оціми, своєю да, автономією і, і, да, і от є, більш того, є виховання, тобто коли людина все життя прожила в москвоцентричній церкві, церкві, да, де патріарх це той, хто сидить в Москві. І я думаю, для того щоб відчути оцей смак. Місця київського митрополиту має проходити певний час. Напевно, цього часу було ще замало. Так само, знаєте, для того, щоб проводити незалежну самостійну якусь політику, теж треба певний час, потрібна певна команда. Тобто, це певний процес. Хоча, знаєте, з одного боку, ми і маємо і певну тяглість позиції. Так, скажімо так, за блаженнішого митрополита Володимира, ми були києвоцентричними, його команда була такою, яка фактично відчувала себе церквою, і ну тобто, суто києвоцентричною церквою України і українського народу, але інші, які вважали себе інакшими. Вони також залишалися частиною церкви, до них не застосовувалися якісь там жорсткі дії. Сьогодні, скажімо, так так само. Загальний курс, можливо, дещо інакший, але все ж таки залишаються люди, які Тому говорять країноцентричний ніж попередньо. Ну так. принаймні, подіях ми це бачимо і. Менш наполегливо відстоюються ті права, які мала українська православна церква. І в чомусь навіть їх кількість зменшилася, і тому це та реальність, яку ми маємо. Хоча все одно ж права широкі, але все ж таки це не автокефалія, тобто не самоповне самоврядування, як нас іноді зараз намагаються переконати Так, є навіть документ, а, який гуляє інтернетом про ну, те, як РПЦ дарувала самостійність чи незалежність українській церкві. Знаєте, ми були всередині, і ми знаємо, як було, наприклад, за Патріарха Олексія, коли дійсно він повністю не втручався в справи української православної церкви. Це давало можливість церкві постійно розвиватися і збільшувати свої права. І ми пам'ятаємо, як патріархом став патріарх Кирил, і ми пам'ятаємо його перший візит, і ми пам'ятаємо всі ті дії, які почалися фактично намагання з владою, наприклад, співпрацювати взагалі. Повз Київську митрополію напряму це якраз часи Януковича. Ми все це теж бачили, чого вартує е ця е грамота, яка нібито нам е гарантувала повну. Незалежність. Як ну, тоді я не бачила, знає, що було написано, Меморандум". ось Томос вже в нас насправді є. Іншого нам не треба. Ну якщо цей Томос не потрібен цій юрисдикції, цей вибір цієї спільноти. Я думаю, що Україна якраз може це собі дозволити мати декілька церков. Декілька як ми... і в цьому немає нічого поганого. Знаєте, ми живемо в плюральному світі. Ми маємо навчитися поважати один одного. Ми маємо навчитися фактично співпрацювати незалежно від того, чи об'єднуємося ми в одну. Структуру, чи один у нас начальник. Знаєте, я думаю, що от ми поступово маємо позбавлятися від цих тоталітарних схем, де фактично тільки один за все приймає рішення, а не враховується точка зору там, більш широкого кола, наприклад, єпископату. Да? І в тому числі є точка зору громад, духовенства. І от будемо сподіватися, що нам вдасться розбудовувати модель, яка буде по-справжньому соборною. Як держава потребує там демократії, да церква потребує соборності, як в державі існує громадянське суспільство, так і в церкві існують інституції, які якраз є цими механізмами діалогу і любові. Отже, поки ми сидимо в ефірі, відбуваються гарячі події, ми бачимо, що в Москві продовжують реагувати на рішення Константинополя щодо надання Тома Томасу Українській православній церкві, і ось Андрій Новіков проти речі, член синодальної білійської пословської комісії РПЦ, в зв'язку з рішенням Константинополя щодо України пропонує низку заходів у відповідь. Ну, зокрема, далі цитата: ввіду відпадіння бившого Константинопольського патріарх, патріархата церкви, создать єпархії і приходи РПЦ на території Турції, включаючи. Чає Стамбул, ну і крім того, пропонує там багат багато різного да Константинопольський синод, який завершив свою роботу в четвер в Стамбулі. Зняв анафему з лідера самопроголошеного київського патріархату Філарета, призначив канонічною його організацію і іншу організацію. Ну словом, багато багато злих слів на адресу цього рішення. Просто я пропоную нагадати, хто ця людина, от нагадайте, Насправді, хто це та. це та людина, яка агітувала за Новоросію в Одесі. А потім втекла дуже швидко до Москви і отримала храм майже в центрі міста і з тих пір продовжує фактично таку пропагандистську роботу, і, скажімо так, постійно підтримує ополченців, сепаратістів і все інакше. Але ця людина була відома своїми так сказати, русміровськими поглядами дуже давно. Тепер вона от говорить від імені російської да, церкви. Mm -hmm. Ну, насправді і певна істерія а, відбувається напередодні а, синоду, який має відбутися, є інформація, що 15-го це плановий а, синод, чи це все-таки екстрена реакція а, на ситуацію? Я точно не знаю. Я не відслідковую цю московську історію, але мені здається, що все ж таки він був запланований, і бо він буде відбуватися в Мінську. І там якраз теж мали відбуватися перемовини щодо екзарха Білорусі, який не дуже подобається президенту Білорусі, призначений Москвою екзарх. Там своя ще історія є окрім української. Тому ну, ну, на жаль, ми бачимо таку реакцію. Така реакція веде до чого: до фактично самоізоляції. Така реакція веде до того, що фактично Москва розриває. Стосунки з православним світом, те, що робить там російська держава, те, от ми бачимо, починає робити російська церква. Напевно, їм так в тандемі буде е, краще, але е, до чого це може призвести? Ну, до того, що це самоізоляція, це маргіналізація, це ось така е, риторика е, бойова, а не е, християнська. Ну, як довго це буде терпіти, в тому числі Вселенський патріарх? Він терпеливий. Я думаю, що зго, з часом знаєте, нас Леопольд колись будуть казати? Ну, але в якій реальності взагалі опинилася ця російська церква? Фактично виходить, що після рішення Константинополя це стає, вона перетворюється на одну з помісних церков, не на православний. Центр полюс так протилежний полюс, а на одну з багатьох помісних ну, церков світу. це ну вона такої є. Знаєте, оця амбіція імперська, вона й тут лунала. Ви ж почули? Ми будемо створювати на території Туреччини і т. так далі. Тому подібне. Ну напевно, в тому числі турецьке законодавство це дозволяє, і але чи дозволяє це канонічне право і тут сперечатися щодо канонів. Я думаю, що, здається, це Андрій Кураєв казав, що не треба з греками сперечатися щодо канонів, бо вони їх писали. І коли е, зараз е, лунають заяви, що тут, тут канони хтось і порушує, якщо їх хтось і порушує, то зазвичай їх порушують не в Константинополі. І ті дії, які ми бачимо, ті обґрунтування, той не поспіх. В прийнятті рішенні, тобто крок за кроком по певній процедурі. Тобто, це говорить про спокійний е, процес. А от такі заяви це певна історична реакція. Сподіваюся, що люди охолонуть, і, знаєте, найкращий би варіант був це дійсно е, визнати це рішення і спокійно, е, якраз домовитися, як будуть існувати. В тому числі в Україні юрисдикції. Української церкви і парафії чи монастирі московського патріархату ну а от взагалі ситуація, коли церковна політика залишається важливою гілкою, ну якщо не вищою політикою держави, то принаймні частиною таким геополітичним відростком держави, ну принаймні і в нас, і в Російській Федерації, це ну об'єктивна реальність. Це з точки зору, от загальнохристиянських православних постулатів, це нормально. Знаєте, це є певною традицією з часів Візантійської імперії. З точки зору Євангелія, напевно, в цьому є певне викривлення, тому що Господь все ж таки казав, віддавайте кесарю, кесареві Богу, Богу Боже. Але якщо це розглядати в такому позитивному контексті, це означає, знаєте, бути справжніми громадянами і справжніми вірянами. Відрізняйте, в який, в який момент ви дієте, як, да? як, як ви дієте як громадяни, коли ви дієте як віруючі. І з іншого боку, знаєте, нещодавно у нас був цікавий семінар, в якому брали участь і європейці, і до речі, декілька росіян і українці, і результатом цього семінару була спільна заява, в якій якраз зазначалася відповідальність російської церкви за ту війну, яка відбувається в Україні, тому що якраз цей концепт, тобто русського... є загально світове розуміння того, що концепт... не в останню чергу. Концепт руського міру він народжувався в середовищі московського патріархату, і якраз нинішній патріарх Кирил є його фактично автором, який, як сказав один російський богослов, він його дуже зміг продати да, зміг продати Кремлю. І в цьому сенсі, якраз повернення до не до ідеології, а від відхід від ідеології, а повернення до Тих функцій, які притаманні церкві, а церква все ж таки має займатися спасінням людських душ і має займатися проповідь якраз християнського способу життя. Тобто не завдання церкви освячувати політичні чи геополітичні проекти, завдання церкви робити так, щоб люди за будь-яких обставин залишалися і людьми, і вели себе по-християнськи. В цьому сенсі це, скажімо так. Церква може співпрацювати з державою, але у них різні функції. Вони це мають чітко розуміти і відокремлювати сфери своєї своє, своє, безпосередньої діяльності, в яких сферах співпрацювати, наприклад, там виховання, освіта. Копеланство в широкому сенсі не тільки військове, а й лікарняне і тюремне служіння. Тобто є багато форм співпраці, але церква не має виконувати якихось, знаєте, тих завдань, які російська православна церква виконувала за радянських часів. Завдання зовнішньої розвідки і внутрішнього нагляду за віруючими. На жаль, церква навіть від цього не позбулася. Тобто, ми не почули публічного вибачення за багато яких речей, до яких церква була долучена за, за радянські часів. Оце очищення, декомунізація, в якомусь сенсі, да? тобто, ну її можна інакше назвати, але вона так само має відбуватися в церковному, в церковній термінології є такий термін покаяння, да? який передбачає не тільки, що ми просимо вибачення. А він ще передбачає переміну розуму. Тобто церква має працювати не як підрозділ розвідки і, або підрозділ е е е КГБ, да? а вона має функціонувати е як е спільнота, е яка нічого не приховує, яка не бреше, яка не веде подвійної гри і так далі. Тому подібне. Тобто тут багато від яких от ми говорили про ці нашарування, багато від чого якраз треба позбавлятися. Ну, але навіть якщо говорити про РПЦ, то там навіть не були реабілітовані ті священники, які вказували на всі ці проблеми, про які ви кажете. Е, і от нещодавно так само була у нас в відкритому в університеті лекція, і тема її була такою: церковне відродження останні 30 років, що пішло не так. І от одна з піритизацій цього відродження це на початку вбивства це Олександра Меня, який якраз собою являв іншу, ніж, скажімо так, радянська така система, церковна тип. І Оця Дельгейман теж ну, декілька років тому теж вбили, який був е критиком якраз уже тієї системи, яка склалася, яка не змінилася, не реформувалася, яка залишилася таким придатком да, підпоркою, скрепою, як модно зараз говорити, держави. Е е е нам, знаєте, коли ми критикуємо Росію, ми маємо для себе дуже чітко розуміти, е е якщо ми це бачимо. Ми маємо це не допустити в нашій церковній структурі. Ми маємо позбутися в цих всіх речей. Ми має... і тут для нас це той приклад, на якому ми маємо навчитися, і можливо, навіть таким чином ми зможемо допомогти. От моє нещодавне спілкування з тими росіянами, які сьогодні майже в внутрішній еміграції або живуть за кордоном, але все ж таки а, говорять правду, і речі називають своїми. Речами у них є це сподівання, надія, в тому числі і на нас. Вони дивляться на нас, і вони сподіваються, що в нас вийде. І якщо вийде в нас, значить у них є теж надія, є теж шанс. Так що це у нас є ще своя місія, яку ми сьогодні майже не бачимо, але на якомусь етапі я думаю, що нами ще теж треба буде виконувати. Але що цікаво, там вже є і люди, які перебувають в внутрішній міграції з інших причин через причину недостатньої, недостатньої радикальності церкви. А, і є і такі речі. Ну, але якщо говорити е, от, серйозно про е, цю ситуацію, в нас, е, в нас попереду великий шматок роботи внутрішньої, потрібно зробити, щоб ця церква народилася автокефальна. Е, е, і відповідно в Україні. Е, е, ну, Кожна з церков, очевидно, нашпигована з різни, різними там, агентами впливу. Ну, на жаль, це об'єктивна реальність, і ми знаємо, що. Ну. Від цього нікуди церква за цей час не нічого з цим зробити не змогла. І очевидно, що будуть провокації. Очевидно, будуть спроби розхитувати ситуацію. І ми бачимо офіційну реакцію російської держави, де вже прямо сказали, що будуть як захищали російськомовне населення в Криму і на Донбасі, так само будуть захищати українських православних. І як ми пам'ятаємо, з прикладу там початку 2014 року особливих підстав ну можливо і не треба. Ми пам'ятаємо, що формальним приводом для анексії Криму стало ухвалення закону про мову, який так і не був ухвалений, не був підписаний, не набув чинності. Продовжував діяти інший закон, але тим не менше, істерія в Донбасі і на Криму розгорнулася настільки широка, що в принципі багато хто щиро кричав: Путін приді. От, в цій ситуації Знаєте, віряни. Вони ж достатньо теж в 14-му році так само було сказано, що ми будемо захищати російськомовних і православних. Це б тоді не помітили, але ми це помітили одразу. І якщо ви пам'ятаєте, була дуже дивна ситуація довкола Києво-Печерської лаври, коли російські ЗМІ повідомили, що Лавра Її захопили. захопили да, і деякі церковні діячі, яких не було в той момент на території Лаври, вони так само підтвердили, що це вже відбулося, і тоді. Завдяки тому, що була, відбулася дуже швидка комунікація, скажімо так, як так можна сказати, з православними лідерами Майдану, да, які тепер в високих державних кабінетах і в місті, і в країні з різними людьми, з різними, вдалося зробити так, що та сама самооборона Майдану взяла під оборону. Тоді києво печерську лавру і нічого не відбулося. Але такі заклики захистити вони вже тоді існували. Більш того, згадайте. Пам'ятаєте, дари волхвів? Знаєте, хто був начальником охорони цих дарів волхвів? Всім відомий стрілков Гіркін. Тобто він вже був в лаврі, він вже знав всю систему безпеки, тобто всі входи-виходи і так далі. Тому подібне, і якраз несподівано ці дари полетіли з Києва потім в Крим. І в Криму почалася його, так сказать, діяльність уже в якості фактично такого терориста. Тому небезпека, звісно, існує. Але якщо в тій ситуації, коли відбувалася зміна влади, коли розпочалася фактично військова агресія в Криму, да, анексія Криму, вдалося ситуацію утримати під контролем, я сподіваюся, що і. Державні інституції, і віряни порозумнішали за цей час і провокації, звичайно, будуть. Але я впевнений, що нам вдасться, скажімо так, з цим всім впоратися. Принаймні, ми це демонструємо протягом останніх років, в тому числі ну, всі нам обіцяли провокації під час там, хресних ходів, їх не було. Так само і тут я думаю, що всі мають працювати, але треба бути пильними. І головне, головне от той принцип, от ви казали, агенти впливу та далі тому подібне. Ми маємо чітко задекларувати це. Зараз вже декларується жодного насильства, відмовитися від мови ворожнечі. Тобто, ми маємо все вирішувати мовою любові, діалогу і в рамках права. Тобто, не переходячи до порушення законів, і останнє дуже коротко, ким ви себе бачите в цій новій архітектурі українського православ'я, яка тільки ось зараз народжується. Ну знаєте, я вже створив проект. Да? Колись ми створили перший в Україні інтернет-сайт, коли не було взагалі релігійних інтернет-сайтів, він 20 років вже існує. А зараз ми ще в 16-му році створили відкритий православний університет який є незалежною інституцією, який є майданчиком для співпраці представників різних релігій конфесій, і мені здається, що для нової церкви дуже важливо мати цю систему і медійну. Певним чином дружньо, але незалежно. І так само і освітню, поруч з духовними академіями і семінаріями мати і незалежні університети, нейтральні, як це є в всьому світі. Нейтральні майданчики, да. в тому числі. Дякую вам. Е, на цьому сьогодні ставимо крапку. З нами був Георгій Коваленко, ректор відкритого православного університету Святої Софії. На цьому сьогодні з вами прощаюсь до наступного тижня і дякую, що нас слухали. Радіо ЕМВЕ